Усім привіт! Привіт! Сьогодні 8.03.21 року. Сьогодні в нас вихідний, і ми йдемо на зустріч історії. Дуже давній історії. На виставку. На виставку льодовикового динозаврів. Правда, вони не справжні, вони штучні, але вони імітують справжніх динозаврів, як там заявляють, їхній повний ріст, навіть імітація нібито звуків, які вони там іздавали. Ну, це з фантазії людей. Це льодовиковий і юрський період. Ну, здається, в льодовиковому періоді, якщо так взяти, то там життя не було навпаки. Він коли настав, то життя іщезло. Це ж коли води потопу замерзли. Так що це було ще до льодовикового періоду. Побачимо, які тварючки нас чекають. Це все буде приходити на території і приходить краєзнавчого музею, історична місцевість, там, де ми знімали ролика, коли знімали фільм про радянський фільм. Як він називається? Отряд спеціального назначення. Там справді була резиденція Еріка Коха. Еріха Коха. Тут приходив його нашкодити людина-феномен Ніколай Кузнєцов. Але це в інших відео. Ми можемо оставити силочку в описі. Ось тут нажмете, там стрілочка, там буде силочка на це відео. Ладно, менше текста, будемо йти туди. А зараз йдемо по старому єврейському кладовищі. Про що нічого не нагадує, тільки там обеліск стоїть. Все, йдемо, включимося вже при зустрічі з динозаврами. Вперед! Все, ми заходимо. Що кажуть, маску? Ага, тільки в масці. Все, одіваємо маску. Черга, зараз будемо її займати. Річка вже стоїть, а я за нею. Історична місцина. Колишня резиденція Еріха Коха. Його кабінет на другому поверсі. Перших 5 вікон. Чи останніх. Так, все, ми пройшли касу, нацепили такий білетик на руку. Марічка безплатна. І перед нами постав ось такий. Ось такий мамонт. Ще й ворушиться. Дуже великий. У висоту, мабуть, метрів 2.5. Якщо його снять на фоні людей, то подивіться, який він був великий. Можливо, вони були ще більшими. Як слони. Були такі тварючки. Людей дуже багато. А це гігантський лінивець, наступний експонат. Ось він. Ще й лапками ворушить. Такий висотою теж 2.5 метри. І перед нами ось такий котик. Махайрот. Родина котових. 3 метри довжина. Це чого? Із льодовикового періоду? Даже шевелиться. Така кіцюня. Такі лапки. Ну, ще й дише, диви. Ще й дише. Постома теляється.
Далі перед нами діпротодон. Щось схоже на носорога. Ось таке воно. 4 метри в довжину. Далі перед нами гігантський громовий скорпіон гігантських розмірів. Далі йде Титаніс, така птичка. Чистий носоріг. Ну, добрий буйвол. Далі перед нами Мегацеропс. Щось дуже схоже на носоріга, носорога. Або тур древній єгипетський. Подивіться, який він огромний. Спілодон 2,7 метра. Щось теж таке тігряче, котяче. Дуже смішний. Його тошнить, мабуть, від котячого корму. Це ентолодон. Довжина 2,1 метр. Непонятно, здорова собака. Скоріше не собака, а дикий кабан. Ваня. Руку мені, да? Всі його дражні. Що? Як ви є? Ну, такого в лісі побачити, то жодне дерево не спасе. Горіло. Може виключити? Тримай на ній. Він при двох.
передає всім привіт. Давай, я бабу знімаю, хай Ваня знімає вже. Ой, горіло не надо. Дуже гарно. Ангеліна. Пошли. Де білий носоріг? Точніше, не йде, а стоїть. Це і зараз велика рідкість, вимираючий вид того, що через людську пожадливість такі тварини повимирали. На очереді еластомерій. До 4,5 метрів довжину така цікава тварючка з таким рогом. Велика штука. Розмірами як добрий слон чи верблюд. На черзі платибелодон. Щось схоже на помість крокоділа, слона і дикого кабана. Наступний гліптодон. Щось схоже на черепаху. Дуже велика. Якщо взяти для масштабу людей, то подивіться, яке воно було великим. Шахливий вовк. Шахливий вовк, бачите? Таку собачку вдома треба на привізі держати. Ні одна привіз, мабуть, не втримає його, хіба що трос сталевий. Бачиш, він навіть соглашається. Найцікавіше – тиранозавр. Довжина 12 метрів. Ось який він красивий. Який він довгий. Як він швидко, мабуть, бігав. Як куриця. Ко-ко-ко-ко-ко. Дивіться, який він здоровий. Воно тут ще фотка. Так, і камеру розстояємо. Телефон. Зараз є телефон. Так. Зараз є телефон. Красавець. Саме головне все. Саме лучше видно, да? Ти мене фото його. А біля нього стегозавр.
Довжина 8,5 метрів. Ось такий він красивий. Махає головою. З такими шипами, лопастями на спині. Він у всю величину. Не маленький. На фоні людей. А зверху хто літає, так? Це не корова. Це цілих 3 корови. Дилофозавр. Довжина 7 метрів. Знайомтесь. Охотникам посвящається. Познайомтесь з ним ближче. Хвостиком віляє, значить, дружелюбно налаштований. Там же цикляти є. І хоче, щоб його погладили. Так, йдемо далі. Птерозаври. Довжина 0,5 метра і до 12 метрів могли досягати. Ось таке нещастя, яке підвисили, підвісили до дерева. О, якби ще літав. Цератопс. Довжина 8 метрів. Ну, це, мабуть, їхні дітки. Таке малеча така. Беззахисна. Для такого маленького зустріч в лісі, то погано зробиться. Ку-ку. Лізі? Платиться? Ну, повертайся до мене. Не, я повертайся. Це чиїсь яєчка якихось динозавриків, з яких вилазять діти. Туди можна залазити. Що там всередині? Маленький школьник. А це ми в яєчку сидимо. Сразу в намордниках. Ку-ку. В яєчку. Ну от коли воно вилуплювалось з цього яєчка, то воно приблизно було як нас двоє в кучі. Да. Тому що яєчко не маленьке. А велике. Яєчко не простоє, а золотоє. А тут прийшов Буратіно, взяв золотий ключик і розбив яєчко. Ось воно як виглядає, це яєчко. Імітація справжнього яєчка. А ми чекаємо очередь, щоб залізти в це більше, щоб там сфоткатися. Ти мене теж сфоткаєш, добре? Яєчко ми пофоткались. А це перед нами, мабуть, що справжній експонат, надписі нема. Справжній фрагмент кістки якогось із цих древніх тварин. Ось така штука, яка, скоріше за все, знайде нам нас тут, на Рівненщині.
Ну така нічого, як вся моя рука, якщо для масштабу, по локоть. Останній експонат на сьогодні – скелет мамонта. Правда, це його імітація, в повний розмір, який він там був, можливо, на основі реальних кісток. Ну, такий він був. Дуже-дуже великий, мабуть, більше за слона. Якщо порівняти людей для масштабу, то люди махенькі-махенькі. Ну, мабуть, їв людей тільки так, якби їв. Як казав Голохвостий, як Міші, пардон, Кріс. Ну, він людей, мабуть, не їв, він, мабуть, трав'ян. Ми ж там в основному всі трав'янні були. Це люди їх їли. О, все, будемо йти на вихід. Все, ми подивилися виставку, вона була, ну, дуже цікава. Дуже цікава. Такі вони реалістичні. Такої виставки ще в нас не було в місті нашому. Бізнес теж процвітає тут. Одна вата стоїть 50 гривень, майже 2 долара. Все, будемо йти зараз домой. Прогулка на сьогодні закінчена. Дивіться, ізучайте історію свого краю. Ну і не сидіть вдома. Гуляйте. А якщо є можливість, гуляйте і ходіть на такі виставки і культурно обогащайтесь. Музеї і так далі. Всім приємного перегляду. Дякую вам за увагу. До побачення. До побачення.